Дорожню карту реформ для майбутнього парламенту представили громадські активісти. Євроінтеграційний пакет для прискорення виходу українських компаній на ринки ЄС, реформа правоохоронних органів. Особливого ентузіазму стосовно реформ поки що не помітно, кажуть учасники зустрічі. Не зрушила з місця і ключова реформа – децентралізація влади на місцях. Склали в таку одну дорожню карту реформ, яку ми запропонуємо новому парламенту. Готову дорожню карту реформ пропонують майбутнім парламентарям. Понад десяток напрямків, кожен із описом завдань та вже зареєстрованих законопроєктів. Зрозуміло, що та реформа чи зміна системи, про яку говорив Майдан, вона фактично ще не відбулася. Система влади мається на увазі. Вона не відбулася. І наш досвід, наше переконання, власне, показує те, що якщо ми хочемо реально змінити організацію влади в нашій країні, то насамперед ми повинні починати з двох реформ. Це реформа Кабінету міністрів та системи центральних органів виконавчої влади. І друга – це реформа децентралізації. Окрім парламенту, працюють над втіленням реформ і в робочих групах при Кабміні та адміністрації президента. Кажуть, із виписаними та готовими до голосування у парламенті реформами виправдовувати свою бездіяльність подальшому буде складно.